У Кабміні відсторонили від посад керівництво Державної служби України з лікарських засобів та контролю за наркотиками та ініціювали дисциплінарне провадження. Таке рішення Кабмін ухвалив щодо голови Держлікслужби Наталії Гуць та її першого заступника Владислава Цілини за фактами необґрунтованого запровадження заборони на різні вакцини впродовж останнього року. Йдеться про заборону вакцин проти туберкульозу, гепатиту Б, поліомеліту, дифтерії, правця та кашлюку. У відомстві заявили, що Гуць та Цілина виносили заборони всупереч встановленому порядку.